Юлія Пригорова вперше привела сина Платона до Миколаївського зоопарку, аби показати слонів. Родина приїхала з Херсону. Перше враження яскраве. Не знали, що вони такі великі. Бачили тільки на картинках та відео в інтернеті. Наживо все зовсім по-іншому. Дінкар та Шанті – індійські слони. Поселились у Миколаївському зоопарку восени 2019 року за європейською програмою обміну тваринами. Народилися в Німеччині у зоопарку Ганноверу. Тварини молоді – 10 та 12 років відповідно. Мають різні характери. Молодший дінкар любить грати, Шанті – спокійніший. Аби заохотити тварин до активного проведення часу, вигадали зробити спеціальну іграшку. Розмістили пост про допомогу реалізації задуманого у мережі Facebook, розповідає директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий. Існує цілий сайт, який розповідає, якими різними іграшками, вигадками можна розважати тварин. Є зоопарківська наука, яка вивчає питання розваг тварин. І ось на одному з таких сайтів ми побачили таку годівницю. На прохання відгукнулись співробітники Горохівського будівельного комбінату. Вони працювали над забавкою 3 дні у вільний від роботи час. Креслення розробляли самі, але погоджували із співробітниками зоопарку. Виріб має циліндричну форму з отворами. Його можна наповнювати їжею – травою, сухарями, фруктами. Основний матеріал, який використовували для створення іграшки – залізо та дерево. Вартість такої годівниці не рахували. Використовували залишки виробничих матеріалів, говорить директор заводу Віталій Яцкевич. Я прийшов як директор, кажу, треба зробити це допомога. Працівники відразу ж погодились і не за премію чи зарплатню, а для того, щоб підняти собі настрій, зоопарку, людям, тваринам. Це робиться не заради грошей, а заради задоволення. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.